Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Першачки і не тільки. Новообрані депутати вперше зібралися на Грушевського. Коли запрацює Верховна Рада? Постріли, поранені і загиблі. Чим завершилася операція із затримання попереднього президента Киргизстану? Чи спокійно у Бішкеку? Припливли. Чому зливи перетворюють цілі міста на болото і куди змиває гроші за чищення дощових каналізацій? Моторошна аварія на трасі Житомир-Чернівці. Некерований БМВ влетів у маршрутку. 12 людей госпіталізовані, серед них троє дітей. ДТП сталося поблизу села Тетерівка на Житомирщині. 35-річний водій, ідучи на обгін, вилетів на узбіччя і не упорався із керуванням. Машина виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася лоб-лоб із маршруткою. Мікроавтобус віз людей до Києва, із Києва до Хмельницького. Від удару БМВ він загорівся, загасили пожежу рятувальники, які прибули на місце цієї події. Встановлюється ступінь тяжкості, які тілесні отримали потерпілі. По обставинам ДТП попередньо послідової інформації видно, що водій автомобіля БМВ здійснював обгін автомобіля, який рухався в попутному напрямку з правої сторони по узбіччю, де втратив керованість, в зв'язку з чим був, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем маршрутне таксі, який рухався в зустрічному напрямку. Верховна Рада запрацювала, щоправда, лише на кілька годин. Новообрані депутати зібралися на Грушевського, щоб домовитися, коли провести перше засідання. Чи визначилися із датою, розкаже Ксенія Барвіненко. 29 серпня новообраний парламент повноцінно розпочне роботу. Майже одностайно парламентарії підтримали таку дату. Утім, в опозиції наполягають, зволікати з цим не можна, адже необхідно вирішувати соціальні проблеми. Пропонуємо утворити у складі новообраної Верховної Ради відповідний комітет, який може називатися комітет з комплексного вирішення проблем Луганської і Донецької областей. Я хочу звернутися до колег своїх з президентської фракції і побажати їм, просити їх якнайшвидше сформувати коаліцію і уряд, тому що зараз на часі стоять питання, які треба ухвалити для сталого економічного зростання, створення нових робочих місць, підвищення продуктивності праці, подолання корупції, найголовніше бідності. Ми знаємо про те, що дійсно хоче український народ. Це видно по тих результатах виборів, які ми маємо. Тобто отримали підтримку українського народу ті політичні сили, які казали про мир, які казали про необхідність завершення військових дій на сході України, які казали про необхідність зміни підходів держави до тарифного утворення. Відповідно, я думаю, що саме це має стати метою діяльності Верховної Ради України нової, а саме, як я вже казав, це завершення конфлікту, мир і вирішення соціальних проблем, з якими ми стикаємося. З датою першого засідання визначились і одразу взялися за розподіл обов'язків депутатів. До того ж, у «Слузі народу» запропонували скоротити кількість комітетів із 27 до 22. Депутати пообіцяли подати свої пропозиції вже наступного тижня. В опозиції наполягають, частину комітетів мають очолювати саме опозиціонери. Що стосується комітету і кандидатур на должності представителей комитетов, которые традиционно в европейских парламентах считаются оппозиционными, это бюджетный комитет, это комитет свободы слова, это регламентный комитет, комитет по контролю над работой правоохранительных органов, это, безусловно, счетная палата, это антимонопольный комитет, который в нормальных странах возглавляется и представляется оппозицией, то, конечно, мы эти вопросы должны будем обсуждать с теми фракциями, которые также заявят о своей оппозиционности. У «Слузі народу» пропозицію розширити повноваження опозиції підтримали, зокрема, й ухвалення відповідного закону.
Особисто я вважаю, що закон про опозицію повинен був би бути, тому що, на жаль, сьогодні ми дуже часто, в минулих скликаннях Ради бачили ситуацію наступну, що опозиція займала таку позицію, вибачте, що вона лише критикувала, мало що пропонувала. А от коли чекати на коаліційну угоду, у провладній фракції не зізнаються. Кажуть, потрібно серйозно опрацювати зміст угоди. Ми повинні перейти всі від форми до змісту. І змістовно ми повинні викласти всі наші бажання і прагнення, які були гарантовані і обіцяні як в програмі президента України, як в програмі політичної партії. Ми готові об'єднуватись навколо цих речей. Наступне засідання підготовчої депутатської групи призначили на 14 серпня. До цього часу парламентарії мають ознайомитись із пропозиціями щодо скорочення кількості комітетів та запропонувати своїх кандидатів до їх складу. Ксенія Вервіненко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер. Війна на сході, економічна та політична криза в Україні. І з цими проблемами зіткнеться новообрана Верховна Рада. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко на своєму ютуб-каналі. За словами політика, першочергове завдання нової влади – завершити війну на Донбасі та відновити мирне життя на сході. Очень тяжелое наследие стало во всех смыслах уходящий режим власти, которая вступает, всем нам, всем украинцам, потому что и политический кризис, и экономический, а самое главное, война на Востоке, это, конечно, то, что просто убивает страну. И в первую очередь, надо выделить приоритеты, что надо решить. В первую очередь, конечно, по нашему мнению, это завершение военного конфликта, возвращение территории людей в Украину, восстановление территориальной целостности нашей страны, потому что если этого не произойдет, то никакие инвестиции не придут, никакие инвесторы сюда ногой не ступят. И, конечно, в первую очередь приоритет этого остановка войны. И экономические вопросы, конечно, снижение тарифов, восстановление транзитного договора, все те вопросы, которые ставят люди. Поки новообрані депутати розробляють план роботи, у судах точаться баталії щодо результатів виборів. Уже третій тиждень тривають суперечки через фальсифікації у 50-му виборчому окрузі Донецької області. Які аргументи сторін? Дивіться далі. Чергове, як було заявлено, останнє засідання 6-го апеляційного суду щодо фальсифікації на 50-му виборчому окрузі розпочалось зі слів представників кандидата в народні депутати Андрія Аксьонова. Правозахисники вимагають зробити перевибори в 50-му окрузі в Покровську Донецької області. Аргументують масовими і вже доведеними фальсифікаціями на дільницях. Позивачі наполягають, до підтасувань результатів перегонів причетні члени УВК. Мовляв, вони не врахували більше як 1000 голосів. Є акти свідків, які вказують про те, що невідома особа вкидалася в бюлетні на різних виборчих дільницях. Допущені порушення були як на етапі безпосередньо в день голосування, так і на етапі підрахунку голосів на дільничних виборчих комісіях. Позивачі запевняють, усі порушення зафіксовані і доведені. Є навіть очевидці, які готові підтвердити ці факти. Та попри явні фальсифікації, Центральна виборча комісія 5 липня оголосила переможця на 50-му окрузі. Ним виявився Руслан Требушкін. Він обійшов кандидата Аксьонова менше, ніж на 500 голосів. Ми, по-перше, вважаємо, що Требушкін не переміг у Аксьонова. Ми вважаємо, що Аксьонов переміг у Требушкіна за даними підрахунку голосів паралельного на підставі протоколів з мокрими печатками. Аксьонов був попереду близько десь на 300 голосів. Після повторного підрахунку Центральної виборчої комісії в нього стало менше на 400 голосів, а у Аксьонова на 1100 голосів. Тому всім зрозуміло, що відбулося. Попри такий збіг, представники Центрвиборчкому вважають свої дії правомірними, хоча масові випадки фальсифікацій на цьому окрузі під сумнів не ставлять. Тож суд має ухвалити рішення щодо легітимності перемоги кандидата Требушкіна та виправданості дій ЦВК сьогодні до 10-ї вечора. А от чи буде вердикт справедливим – питання відкрите. І досі встановлюють результати у 210-му виборчому окрузі на Чернігівщині. Один із кандидатів оскаржує результати підрахунку дільничної комісії. Подробиці далі.
210-й окружком, єдині результати якого Центральна виборча комісія так і не оголосила. Черговий позов до Чернігівського окружного адмінсуду подав Борис Приходько, кандидат, який, за даними ЦВК, посів друге місце із значним відставанням. 6 серпня ОВК вже проводила перерахунок і підтверджено перемогу Сергія Коробченка. Його конкурент у суді вимагає визнати недійсними результати голосування на дільниці Козалецького геріатричного пансіонату. Даний позов, поданий кандидатом в народні депутати Борисом Приходько, не має під собою жодного підґрунтя, ґрунтується виключно на сфальсифікованих доказах, на мою думку, жодного підтвердження тим фактам, які викладені, тим доводам, які викладені у позовній заяві Приходько, немає. Інформацію про порушення виборчого процесу на дільниці спростували 7 серпня, кажуть адвокати. Тоді відбулася перевірка за участі депутатів обласної ради та правозахисників. Натомість вдалося встановити спробу підкупу мешканців пансіонату та підроблення підписів членами штабу Приходька. За цим фактом розпочати розслідування. Тиснуть на суд, фальсифікують докази з метою того, щоб визнати недійсним фактично голосування на цій дільниці. Вважаю, що Центральна виборча комісія порушує чинне законодавство, порушує Конституцію своєю бездіяльністю, тому що на сьогоднішній день вона не оголосила. Сергій Коровченко подав позов про бездіяльність ЦВК щодо неоголошення результату виборів у 210-му окрузі. Також кандидат оголосив про подачу заяв до ДБР і міжнародної спільноти і звернувся до Володимира Зеленського з проханням узяти ситуацію під контроль і запобігти впливу на членів ЦВК з боку штабу його опонента. Суди без суддів. У 35 судах України не вистачає працівників. Через брак кадрів затягуються тисячі справ. Чому привабливі крісла порожні, знає Христина Гашенко. Липень, Жидачівський районний суд. Суддя Зоряна Коліщук слухає останню справу. Жидачівського відділення поліції, Стрільського відділу поліції, головного управління національної поліції у Львівській області, капітан поліції Мідяна Богдан Володимирович. Після року відрядження в Жидачівський район суддя повернулася до суду, де працювала раніше. За цей час Зоряна Коліщук розглянула майже 3000 справ. Ще до 800 руки не дійшли. Двері залу судових засідань зачинені. Більше 2 тижнів тут не ухвалюють жодних рішень. За цей час до суду надійшло 25 цивільних справ і понад 40 клопотань кримінального судочинства. Останній закон дозволяє передати в обласний апеляційний суд. Звідти їх перенаправлять туди, де є кому ухвалювати рішення. Ускладнює нашу роботу, тому що ми ж не просто возимо. Я готую подання, ми то все реєструємо і робимо супровідні. Інколи кур'єрською поштою доставляємо, коли вже. А самі такі резонансні справи, от, то ми возили її наручно, тому що то таке, що переживаємо, можливо, щоб за втратою. На завершальному етапі зупинився розгляд кримінальної справи підзахисного правника Олега Мицика. Її суддя слухала майже рік. Тепер передадуть в інший суд, а там слухання розпочнуть від самого початку. Це істотне порушення прав особи, обвинуваченого, в розумінні статті 6 Європейської конвенції, яка говорить про розумний срок. Європа не придумала таких ситуацій. Вона вважає, що це держава однозначно винувата. Держава повинна передбачити термін закінчення, адже суддя не померла, не позбавилася, сама не вийшла у відставку. Критична ситуація із цивільними та адміністративними справами. Їх передавати суддям в інші райони не можна, тож тепер водії, щодо яких склали протокол за керування авто на підпитку, можуть їздити без покарання. А таких порушників закону за місяць поліція фіксує кілька десятків. Відповідно, зібравши всі достатні матеріали, протокол, ми скерували в суд і пройшовши 3 місяці, якщо вони не будуть розглянуті, людина автоматично уникає, правопорушник уникає від відповідальності. Окрім Львівщини, служителів Феміди бракує в Черкаській та Харківській областях. Загалом в Україні не вистачає 467 суддів. Саме стільки охочих працювати в українських судах протягом року відбирала Вища кваліфікаційна комісія. Обійняти посаду судді зголосилися 4000 кандидатів. Усі вони пройшли необхідний конкурс, запевняють члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Ми направляємо рекомендації до Вищої ради правосуддя. Далі Вища рада правосуддя протягом 10 днів призначає, викликає суддю і приймає рішення
бо не приймає рішення щодо виходу з поданням до президента, чому не було так тривалий час судді. Я вам хочу сказати, що це пов'язано з оновленням судової ланки влади і новими процедурами. Якщо всі кандидатури затвердять, у 35 судах буде кому працювати, зокрема і у Жидачівському районі Львівської області. Втім, коли саме відновлять слухання, невідомо. Христина Ашенко, Юлія Жешко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Одного затримали, чотирьох розшукують. Причетних до формули «Роттердам Плюс» звинувачують у зловживанні службовим становищем. Про це сьогодні заявив Назар Холодницький. Крім того, за його словами, слідство установило, що представники приватних теплоенергокомпаній чинили тиск на керівництво НКРКП у 2015 році. Як наслідок, із 2016 року в Україні почала діяти формула «Роттердам Плюс». Розслідування у справі, як заявляють у САП і НАБУ, почали ще 2017 року. Одного підозрюваного було вчора затримано. Зараз, я думаю, на ці хвилини, здається, триває судове засідання в Славянському суді. По оберню запобіжного заходу, там заставу ми просимо 50 мільйонів. Це член НКРКП. Заставу просимо 50 мільйонів гривень. Ну, тримання під вартою з альтернативою, так як це вимагає КПК. По інших фігурантах, ті, які зараз не затримані через те, що перебувають за межами України, щодо них розпочато нормальний кримінальний процес, тобто їм оголошено, залишено підозри, їх викликано до детективів на вівторок, середу, там різні дати. І в випадку їхньої неявки тоді вже будуть вживати заходи для їхнього розшуку. Ситника у відставку. І з такими гаслами під стінами інформаційного агентства, де відбувалася прес-конференція, зібралися мітингарі. Кількадесят людей вимагали, щоб голова НАБУ написав заяву про звільнення. На їхню думку, від часу існування відомства немає реальних результатів його роботи. Директор НАБУ із учасниками зібрання зустрічатися не захотів, тож зайшов у будівлю із запасного входу. Заворушення у Бішкеку. Тисячі людей вийшли на вулиці із вимогою звільнити екс-президента Алмазбека Атамбаєва. Його із боєм затримали напередодні. Що зараз відбувається у столиці Киргизстану – у матеріалі Анни Філь. Ці кадри за останні дві доби облетіли весь світ. Операція із затримання попереднього президента Киргизстану Алмазбека Атамбаєва переросла у справжні бойові дії. Перестрілки між охороною колишнього президента і силовиками тривали цілий день. Один із спецпризначенців загинув, 80 людей з обох боків важко поранені. Лише після цього Атамбаєв вийшов на переговори. Давайте закінчимо це. Ніхто не чіпатиме ваших хлопців. Це відео силовики зняли в бункері, де переховувався Атамбаєв, доки на горі тривали бойові дії. Урешті, як глава держави, здався. Алмазе Шаршеновичу, запевняю вас, скажу, що ви здалися добровільно, щоб уникнути кровопролиття і заради миру в країні. У сховищі правоохоронці знайшли цілий арсенал зброї. Автомати, пістолети, гранати – тут готувалися до справжньої війни. Повний магазин підвідний, мене. В оточенні попереднього президента кажуть, зброю підкинули. Уночі прихильники колишнього лідера Киргизстану вирушили у столицю. У центрі міста зібралося понад 1500 людей. Вимагали відпустити Атамбаєва на свободу. За кілька годин міліція мітинг розігнала. 40 людей затримала. Агресивно настроєні, в масках, виходить, з дубинками. Почали нарушати общественний порядок, перекривати дороги, хуліганити, крушити, тобто все, що зустрічали на своєму путі. І намагалися дестабілізувати обстановку, общественно-політичну обстановку на території міста Бішкек. Проти попереднього президента Киргизстану відкрито низку проваджень. За незаконне збагачення, корупцію. Його також підозрюють у співпраці з організованою злочинністю. І вважають причетним до звільнення кримінального авторитета Азіза Батукаєва, якому приписують організацію наркотрафіку із Середньої Азії до Європи. Колишній глава держави обвинувачення відкидає і називає це помстою з боку чинної влади. Тепер до звинувачення його бік, ймовірно, додадуть і загибель силовика. А отже, Атамбаєву може загрожувати довічне ув'язнення. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Повернутися до життя на Донбасі крок за кроком відбудовують зруйновані міста і села. Як це відбувається, зокрема, у прифронтовій Красногорівці? На власні очі бачили наші кореспонденти. Повністю попадали пліти.
А чого? Ну, при бабьошке. Михайло Іванович живе у Красногорівці. Це його квартира. До лінії зіткнення лише 2 кілометри. В 2016-му в будинок влучили ракети з градів окупантів. Снарядами буквально рознесло вщент кілька квартир і зруйнувало частину даху. Снаряд попав, прямий снаряд, прямое попадання. І все це рухнуло. Місцеві жителі, хто мав змогу, уже давно виїхали з небезпечного міста. Лишилися ті, кому переїжджати нікуди, здебільшого пенсіонери. Побачивши нашу знімальну групу, люди виходять у двір, просять донести до влади прохання якнайшвидше відновити дім, адже зима вже близько. Щоб побыстрее как-то осінь заходить. Да, потому что сейчас дожди вот пойдут, и что делать? Мебель портится, ламінат портится, у кого там що, у кого там паркет. Все ж піднімається, ну як тут жити? Ну хотілося б, да, щоб побыстрее. На п'ятому поверсі все час працює бригада будівельників, відновлюють опірну стіну, щоб згодом полагодити дах. Керує роботами колишній біолог-ветеринар. Робітники ввічливо називають його Михалич. Раніше працював на Донецькому м'ясокомбінаті, тепер відбудовує рідне місто. Це ще й можливість заробити додаткову копійку. Ви ж виділи дірку, як була дірка. Валія, як встав на, так думаю, ні черта не вийде. Воно ж розвернута стіна. Латаний носки. Цей будинок обіцяють відновити до холодів. Головне, щоб не стріляли, каже міський голова. Саме головне допомога – це те, що у нас режим тиші. Це саме головне. Це по-перше. І по-друге, це недопущення будь-яких спроб, проявів до початку знову бойових дій у нас тут, на нашій території. Останній обстріл – це не тяжке озброєння, це був тільки стрілкове. По позиціям Збройних сил України. До середини осені мають відремонтувати 5 таких багатоповерхівок. Інші 5 – до Нового року, обіцяють у військово-цивільній адміністрації. На відновлення Красногорівки виділили 150 мільйонів гривень. У нас близько 1600 будинків було зруйновано чи пошкоджено. І ми потихеньку їх відбудовуємо. Більш того, якщо казати по приватному сектору, це безкоштовно для людей. 3 тижні тому від пострілу з ворожого гранатомету загинув місцевий житель. Відтоді по місту не стріляли. Красногорівці поволі повертаються до своїх помешкань, але кожен знає, снаряд може прилетіти будь-якої миті. Магда Кревяз, Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов, Сергій Дубінін. Подробиці телеканал Інтер з Донецької області. Більш як 1000 активістів заблокували аеропорт Гонконга. Влаштували сидячий протест в одному із холів литовища. Пасажирам роздавали листівки різними мовами. У такий спосіб хотіли привернути увагу іноземців до проблеми у регіоні. Протести там не вщухають уже 3 місяці. Люди почали виходити на вулиці після того, як місцевий парламент ухвалив закон про екстрадицію. Згідно із ним, підозрюваних у скоєнні злочинів могли видавати материковому Китаю. Нині мітингарі вимагають не лише відкликання цього закону, а й відставки усієї адміністрації Гонконгу. Хочемо, щоб люди в усьому світі знали, що відбувається у Гонконгу. Зараз тут небезпечно. Сподіваємося на допомогу від дружніх країн. Думаю, те, що роблять протестувальники, це добре. Вони допомагають зрозуміти ситуацію людям, які не знають, у чому суть. До того ж, це мирна акція. Гірше від неї не буде нікому. Різанина у Каліфорнії. В окрузі Орінж чоловік озброєний мачете вбив 4 і поранив 2 людей. Спершу він вдерся у квартиру до сусідів, далі до пекарні і в офіс страхової компанії, де штрикнув ножем 2 людей. Потім накинувся на перехожих і зарізав охоронця супермаркету. І лише тоді нападника упіймали поліцейські. Чому чоловік влаштував різанину, зараз з'ясовують. Зіпсована відпустка. Демократи у Конгресі вимагають від Трампа відкликати законодавців із канікул, щоб терміново прийняти новий закон про зброю. Що вони хочуть змінити та як вчинить президент? Дмитро Анопченко має усі відповіді. Як бачите, цей величезний будинок Конгресу зараз практично спорожнів. Ми на поверсі, де кабінети сенаторів, і з самого ранку не зустріли жодного політика, жодного помічника, лише охорону і технічних працівників Конгресу. Ну, а решта? Решта роз'їхалися, хто в округах по всій Америці, а хто і у закордонних відпустках. Але спікер Нижньої палати Ненсі Пелосі вимагає від Дональда Трампа ці вакації перервати. Сама вона цього зробити не може. Таке право має тільки президент, щоб проголосувати за нові зброєві обмеження.
Демократи розробили свій варіант закону ще в лютому. І палата представників, яку вони контролюють, навіть встигла за нього проголосувати. Пропонують різко посилити вимоги під час перевірки покупців вогнепальної зброї. Але щоб закон набрав чинності, а для цього має ще й Сенат проголосувати, команді президента не дуже-то і хотілося, бо їхні виборці не зрозуміють. Але тепер республіканці у політичній пасті, адже після 3 резонансних злочинів, про які вся країна гуде, як відмовишся скликати Конгрес? Як не проголосуєш «за»? Трамп у ті дні сам неодноразово говорив, потрібно посилити перевірки, щоб стволи не потрапляли в руки хворим людям. Йти на поводу політичних супротивників та ще й літню відпустку однопартійцям перервати президентові явно не хочеться. Тож зараз він прораховує варіанти, в якому випадку рейтинг постраждає менше. Якщо затягне питання, чи якщо викличе конгресменів на роботу. Але в будь-якому разі зрозуміло, не міняти геть нічого більше не вийде. Такою серйозною стала ситуація. І не тільки через величезну кількість зброї на руках у американців, але й через небачену поляризацію в суспільстві, коли люди такі розділені і наповнені ненавистю, що дедалі частіше беруться за зброю. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія заманює науковців зі всього світу. Талановитим фахівцям обіцяють пришвидшену і полегшену процедуру отримання віз. Чому Лондону необхідні іноземні вчені? Розповість Світлана Чернецька. Найкращих науковців світу з відкритими обіймами чекають у Великій Британії. Послабити імміграційні процедури для вчених обіцяє прем'єр Борис Джонсон. Уже незабаром уряд планує скасувати обмеження на кількість науковців, які можуть іммігрувати до Сполученого Королівства. Наразі тут приймають лише до 2000 талановитих фахівців у рік. І лише тих, хто вже має гарантоване місце роботи. Донині, щоб отримати посаду в місцевій компанії, треба було не лише зібрати 100 з документів, а й витратити чимало часу та грошей. На візу могло знадобитися близько 8000 фунтів. Тепер отримати омріяну роботу буде простіше та дешевше, обіцяють в уряді. А отже, й українці зможуть більше конкурувати за роботу у Великій Британії. Я хочу, щоб ця країна була найкращим місцем для науки, найліпшим місцем для початку бізнесу та інвестицій, для виховання та навчання дітей, найкращим місцем для життя. Це наша місія. Зовсім не випадково приваблювати таланти Борис Джонсон почав саме зараз. Британські вчені попереджають, жорсткий Брекзит завдасть сильного удару по науковому сектору. Європейці – головні партнери та співавтори британців у наукових роботах. Наразі половина працівників у тутешніх дослідницьких лабораторіях та університетах – громадяни країн ЄС. Їм не потрібно було особливих дозволів чи віз для роботи. Та все зміниться після розлучення з Євросоюзом. У Лондоні побоюються втратити найкращі кадри. Тож тепер країні доведеться стати гостиннішою до працівників-іноземців. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». 50 мотоциклів відреставрував майстер із Ужгорода за 8 років. Вийшов на пенсію і взявся відновлювати ретробайки. Випробували їх і мої колеги. Це Ява 634 Вішнюка. Панонія, венгерський мотоцикл. Ява Старушка із переробленим двигателем від ЧЗ-472. Ява Панелька 67-го року. Випуска. Ліквідатор наслідків на Чорнобильській АЕС – міліціонер. Уже 8 років Михайло Лазурець на пенсії. Однак без діла не сидить. Займається улюбленою справою, реставрує старі мотоцикли. Полагодив близько півсотні ретробайків. Ось один із його улюблених – Ява 354 «Ківачка». Рідкісний, бо цю модель випускали тільки 2 роки. Ми його взяли у полурозобраному стані. Була лише одна рама. Колеса були, ну колеса повністю все міняли, шпиці все міняли, це все все робило, ці все міняли, двигатель все повністю встановлював до мелочі, до болтика. Маляр 3 рази перекрашував його, тому що хотіли, щоб було так, як в ідеалі. Оригінальні запчастини до мотоциклів Михайло шукає по всьому світу. Мотор до цієї Яви йому прислали з Чехії, батьківщини мотоцикла. Працює чоловік не один. У його команді – музикант Олексій. Він мотоцикли шукає, я йому допомагаю то збирати. Настройка карбуратора, там теж, там, щоб воно вихлоп був одинаковий, щоб воно красиво працювало, звук там.
щоб був гарний звук. Бо я сам музикант, і для мене дуже важливо, щоб був гарний звук. Допомагає дідовий онук. Дмитрик поки що лише підбадьорює, каже майстер. Однак дуже допитливий. І про роботу мотоциклів уже знає чимало. Сюди заливати бензин. Нажимаєте сюди, бачите, тут це стекло. І воно входить в цей мотор, щоб двигун завівся. На відновлення мотоциклу йде щонайменше рік. Потім транспорт тестують всім двором. Сусідські дітлахи збігаються на звук мотора. Дітки взагалі в захваті від цього. Це хіба чекають, коли мотоцикли зазвучать. Свої ретробайки Ужгородець нерідко представляє на виставках по всій Україні. Днями ось цей зелений Урал поїде у Словаччину своїм ходом. Всі методи безпеки по шолому нікуди, каже пан Михайло. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. На південно-східному узбережжі Австралії вирує потужний шторм. Одна жінка загинула, на її автівку впало дерево. У Ньюкаслі вітер зірвав дах із будинку для літніх людей, а у Мельбурні хвилі розбили частину морського причалу. 8000 осель зараз знеструмлені, і через негоду в Україні скасували кілька десятків авіарейсів. Вітер був такий, що здавалося над головою гуде літак. Подібного ніколи в житті не бачила. Ми помітили, що такі буревії стаються цієї пори приблизно кожні 5 років. Пориви вітру сягали 120 км за годину на півдні штату Вікторія. Трохи слабші зафіксували в затоці Порт-Філіп. До речі, нам пощастило, що нашу метеостанцію перенесли на суходіл із причалу Френкстон, бо всі ми знаємо, що з ним трапилося. Чому зливи в українських містах підтоплюють цілі райони і куди змиває гроші на чищення каналізації? Дивіться після реклами. Європейські стандарти для українського меду. Мінагрополітики затвердили вимоги для сертифікації продукту. Як це вплине на ринкову ціну? Дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Обрати справжній мед на ринку та не помилитися – задача нелегка. Маркування немає, гарантія якості лише на словах. Тож українці вже давно перевіряють добротність народними методами. Що в горлі трошки першило, коли так його пробуєш, коли він першить в горлі, значить якісь лікарські властивості в нього. Береш каплю, бросаєш на руку і втираєш. Якщо втирається, то натуральний мед. Якщо ні, то остальне розбавлено. Карамель і інші сиропи. Його треба краплинку на папір. Якщо він не змокне, то справжній. Якщо змокне, не справжній. Насправді жодним народним способом визначити натуральність меду неможливо, кажуть експерти. Урешті в Міністерстві агрополітики це питання врегулювали і вимоги до меду затвердили. Головне нововведення – обов'язкова сертифікація. Стосовно маркування, є чітке визначення продукту, який може називатися медом, продукт, який вироблений бджолами. І стосовно країни походження, теж дуже важливе застереження, яке впроваджує наш наказ. Він стосується обов'язкового маркування країни походження для того, щоб споживач міг чітко розуміти, що цей мед, скажімо, з України, а цей, можливо, з якихось інших країн, і зробити свідомий вибір. Отак стоять рамки. Оце зараз сезон збору прополісу. Оце є прополіс. Бджоли заклеюють щілини, щоб було, не було холодно на цьому. Якраз зараз він має найбільші лікувальні властивості. Микола Іванович – пасічник зі стажем. Уже понад 40 років збирає мед на Косівщині. На сьогодні має майже півсотні бджолиних сімей. Про те, що мед потрібно буде сертифікувати, уже чув. Ініціативу підтримує. Упевнений, завдяки їй вдасться очистити медовий ринок від фальсифікату, якого нині чимало. Це хороша справа, тому що, на превеликий жаль, є нечесні пасічники. І мед добувають із цукру, з патоки, що хочеш. Тому ясно, що таким медом торгувати не можна. Він буде солодкий, він буде для печива добрий, а для лікувальних цілей, як продукт для лікування, його використовувати не можна. Тому це хороша справа, це євростандарти. Але проблема в тому, що треба лабораторії. Лабораторії треба на кожний район. Сертифікація включає і маркування, і паспортеризацію пасік. А це додаткові витрати, каже Микола. Тому слід очікувати, що із нового року продукт сильно здорожчає. Безумовно, що вплине на ціну меду, бо будуть витрати великі. По-перше, треба буде не тільки сертифікація меду, треба буде і санітарне обстеження пасіки. Воно також буде за гроші.
На 50% подорожчає обов'язково. А якщо ввести сертифікацію, то мед буде дорогий. Проте у Мінагрополітики запевняють, забороняти або обмежувати надходження меду на ринки з причин невідповідності новим вимогам не будуть до 2023 року. Даніл Снісар, Жанна Дочак, Ірина Розова. Подробиці, телеканал Інтер. Через сильні зливи у Києві чи не щотижня затоплені підземні переходи, а на дорогах 10-бальні затори. Куди йдуть гроші, які мали б іти на чистку каналізації? Знає Лариса Зубенко. Водоспади та дощові річки просто в центрі Києва. Останніми роками майже кожна злива паралізує рух у столиці. Навіть зливостоки не рятують від наслідків негоди. Найбільше потерпають Оболонь і Дорогожичі. Там підземні переходи і тунелі перетворюються на басейни. Связано это как с топографией местности, то есть это, как правило, найнижшие точки этих локаций, районов, где в тот или иной момент происходят ливни. Ливни сопровождаются и интенсивными порывами ветра, срывается листва с деревьев, приносится мусор, который, естественно, тоже делает свой, в кавычках, вклад в забивание ливневых систем. Забиваются решетки, останавливается водоприток. Загалом у місті 2500 кілометрів каналізаційних мереж. Зливостоки в Києві не нові. І хоча труби чистять чи не щодня, система не може впоратися з таким обсягом води. Мол, листя, пластик і коріння дерев комунальні служби з дощової каналізації вимивають за допомогою спеціального обладнання. За допомогою високого тиску і подачі води вона розрушує замуленість, так, засміченість рукавів та колекторів зливоприймальної системи. Пластик, бутилки, дуже велике засміченість проходить. Покращити прохідність труб можна також за рахунок збільшення їх діаметра. Та дощова каналізація у столиці потребує капітального ремонту. За останні 3 роки «Київавтодор» витратив понад 200 мільйонів гривень на каналізацію. Увеличение сечения труб, то есть их делать более широкими, более большими в диаметре. Связано это с интенсивной застройкой как Киева, так и других крупных городов Украины, да и всего мира. Чем больше пятно застройки, тем меньше воды уходит естественным путем в грунты, в землю. Они по асфальту стекают на низшие точки, как я говорил ранее, и поэтому водосбор сейчас увеличивается. А от у Європі до проблеми із затопленням міст підійшли творчо. Наприклад, у Роттердамі дощова вода накопичується в невеликих озерах, які розташовані по всьому місту. А в одній із шкіл побудували стадіон із цілою системою жолобів. Якщо починається дощ, стадіон перетворюється на великий басейн із водоспадами. Коли вода йде через ґрунт, вона живить рослини в клумбах навколо стадіону. В Україні поки що подібного альтернативного методу боротьби з підтопленням немає. Лариса Зубенко, Марта Хаєцька та Андрій Раман. Подробиці – телеканал Інтер. А от у Японії навпаки борються із посухою. У країні аномальна спека. Від теплового удару помер будівельник, який працював на олімпійському об'єкті у столиці. Ще сотні жителів України звернулися по допомогу до медиків. До Олімпіади лишається рівно рік, і попри вимоги активістів не дозволяти будівельникам працювати під палючим сонцем, влада запевняє, що спека підготовці не завадить. Порівняно з минулим роком спека зараз набагато сильніша. Треба, щоб будівельні компанії зобов'язували робітників щогодини відпочивати по 10 хвилин, бо люди тяжко працюють і підривають здоров'я. Аби уникнути повторення таких випадків, необхідно, щоб уряд на офіційному рівні запровадив заходи безпеки. Чому у Китаї через негоду евакуюють людей, де у Великій Британії у соборі можна пограти у гольф, і як чеське подружжя облаштувало вдома цілий зоопарк? Про це та не тільки, дивіться у нашому огляді. На Китай насувається супертайфун Лекіма. Найвищий рівень небезпеки оголосили в провінції Чжецзянь. Завтра зранку тут очікують 10-бальний шторм. Синоптики попереджають, удар стихії може стати найпотужнішим за останні 5 років. Населення готують до евакуації. Напередодні Лекіма вирував у Тайвані. Тайфун знеструмив 40 тисяч будинків, скасовані авіарейси, закриті державні установи. Одна людина загинула. Накоїла лиха негода у Великій Британії. На всій території країни сильні дощі та вітри спричинили перебої з рухом транспорту, скасовано публічні заходи, заплановані на вихідні. Влада оголосила жовтий рівень небезпеки через загрозу повеней. У річках зростає рівень води, затоплено дороги. Автомобілістам рекомендують уникати поїздок до кінця цього тижня. Понад 2 мільйони прочан прибули до Саудівської Аравії на священне паломництво Хадж.
Це низка обрядів, які принаймні раз у житті має здійснити кожен мусульманин. Треба відвідати святині в містах Медіна і Мекка, зокрема, найбільшу мечеть Аль-Харам, у центрі якої знаходиться чорний камінь Кааба, головна святиня ісламу. Щороку влада Саудівської Аравії вживає безпрецедентних заходів безпеки на час масового паломництва, адже почасти виникає тиснява, у якій гинуть люди. Довга дорога для Господа через поле для гольфу. Два англійські собори в британському графстві Кент запрошують парафіян пограти на дозвіллі в гольф. Тренувальні майданчики розгортають просто на підлозі храму. Розвага здійняла хвилю критики, проте в англійській церкві переконані. В такий ігровий спосіб люди більше дізнаються про релігію, знаходять час замовити молитву за рідних чи поставити свічку. Привиди минулого. США не вщухає скандал довкола фото, на якому двоє білих офіцерів кінної поліції ведуть на мотузці темношкірого порушника до відділку. Інцидент стався в Техасі. Знімок швидко розлетівся в соцмережах, спровокувавши хвилю критики. Вибачатися за зухвальство підлеглих довелося начальникові відділку. Мовляв, офіцери лихого наміру не мали, просто не дочекалися на місці транспорту для доставки затриманого. Поповнення в бельгійському звіринці. Одразу два малюки народились десятилітньої панди на ім'я Хао-Хао. Мати не випускає дитинчат з обіймів, постійно грається з ними. Зоологи кажуть, панди-близнюки народжуються рідко і в дикій природі, і в неволі. А якщо це й трапляється, то одне з малят зазвичай гине. Нині ж новонароджених обстежили ветеринари і запевнили, дитинчата цілком здорові. А от подружжя з Чехії облаштувала зоопарк удома. Пара розводить папуг просто в себе на подвір'ї. Пташина ферма має відповідний сертифікат, вхід до нього платний. Міні-зоопарк налічує вже 300 мешканців. Це представники 50 різних видів з усього світу. Власник зізнається, папужок обожнює з дитинства. Через любов до пернатих навіть розлучився з попередньою дружиною. А з нинішньою супутницею зустрічався 15 років, аби перевірити, чи поділяє вона його захоплення. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.